Вистав, будь ласка, всього порядку. 14-річний Сашко малює та створює українські комікси. До того ж, хлопчик робить 3D-аплікації. І це попри те, що в нього аутизм. Він прослухав казку «Курочка ряба». Потім він самостійно вже обдумав цю казочку і зробив ілюстрацію, як він бачить цю казку. Порушення психічного розвитку Сашка виявили в дитинстві. У реабілітаційному центрі навчається з 2 класу. Після численних занять називає слова та має гарну пам'ять. Дуже любить телебачення, дуже добре запам'ятовує всіх акторів, їхні навіть роки народження. За кожною такою дитиною, як Сашко, в центрі закріплено кілька фахівців. У класах працює вчитель та асистент. Розвивати тих, у кого виявили аутизм, говорить психолог Юлія Бабанська, потрібно ще до школи. І якщо батьки звертаються, коли вже дитині 6 або 7 років, то тоді вже дуже важко дитина піддається корекції, бо важливо, щоб звернулися раніше до спеціалістів. Діти дощу так називають аутистів. Таким людям складно адаптуватись у соціумі. Їм важко розпізнавати емоції, висловлювати свої почуття та відчуття, каже психолог Наталія Сухіна. У кожному класі розробили спеціальні візуальні зони. Є ось такий розклад, з чого починати. Да? Спочатку ми знімаємо рукавички, шарф, чобітки, куртки. І таким чином у дитини складається алгоритм дій. З минулого року Полтавський центр бере участь у всеукраїнському експерименті по роботі з дітьми з комплексними порушеннями та аутизмом. І на кожну дитину складається у нас індивідуальна програма розвитку, за якою вона навчається цілий рік. Ці діти особливі тим, що у них дуже погано розвинута комунікація. Перше, коли діти до нас приходять, ми вчимо дітей розуміти мовні інструкції, розуміти до них звернення і вчимо їх виконувати всі ці інструкції. 2 квітня відзначили Всесвітній день розповсюдження інформації про проблеми аутизму. Особливі діти, їхні батьки та вихователі влаштували флешмоб на підтримку людей із аутизмом. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.